Слов'янський вогонь миру, скаути, австрійські скаути започаткували його передачу вже понад 30 років тому. Вони отримують його в місці народження Ісуса Христа в Вифлеємі, транспортують його до Відня, і вже з Відня цей вогонь поширюється усіма країнами, де є скаути. В тому числі пластуни долучилися до цієї акції. В цьому році Вифлеємський вогонь має дуже важливе значення. Гасло цього року в єдності до перемоги. І цей вогонь символічно в цьому році можна вважати так само вогнем перемоги. Тому ми його передаємо і хай принесе ваші домівки вашої громади, мир, злагоду, ну і звісно перемогу. Дякую, щиро дякую. Ну, надзвичайно важливо, це вперше в Долині, що така подія відбувається. Мої рідні пластуни, до яких я принаймні номінально належу, принесли цей вогонь вифлеємський. І ну, я переконаний, що він принесе нам і перемогу, і мир, затишок, перемогу. Кожного серця. Принаймні я так хочу. Дякую вам дуже.